Поки ЗСУ захищає Україну, Акваізол робить матеріали для її відбудови. Євроробероїд від Акваізол. Це сучасний матеріал, створений в Україні за всіма європейськими нормами, що підтверджено сертифікатом якості CE. Він сумісний з більшістю покрівельних матеріалів, має високу теплостійкість, гарантію до 25 років та доступний у всіх регіонах України. ЗСУ – надійний щит батьківщини. Акваізол – надійна покрівля для її відбудови.